Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні п'ятниця, 24 липня, на студійному годиннику 12:17 розпочинаємо програму «Радіо День». Студія ведуча Анжеліка Топчі. Працюємо ми у прямому ефірі, наш контактний телефон 76 92 40. На Миколаївщині завершується реалізація проєкту «Сприяння демократичним реформам в Україні. Медіація як спосіб забезпечення права у відновному правосудді» Всеукраїнської благодійної організації «Ініціатива заради життя». Про це повідомляється на Facebook-сторінці організації. Які особливості проєкту та результати його реалізації на Миколаївщині, у чому переваги процесу медіації та відновного правосуддя, про це поговоримо сьогодні. В нашій студії медіаторка, керівниця проєкту «Сприяння демократичним реформам в Україні. Медіація як спосіб забезпечення права у відновному правосудді» Лариса Клопова. Доброго дня, пані Ларисо. Ну і давайте розпочнемо з того, яка ж мета і завдання проєкту, а також хотілося б почути про те, що вдалося зробити у рамках його реалізації. Метою проєкту є створення такого підґрунтя, коли можна було впровадити відновне правосуддя у систему, у будь-яку систему, в тому числі в систему кримінальної юстиції. Через впровадження практик медіації між потерпілим та правопорушником. Наш проєкт спрямований на Миколаївську область, реалізується в межах Миколаївської області та Миколаївського міста Миколаєва. І ми ставили перед собою декілька таких завдань. Ми хотіли провчити, підготувати медіаторів, які б спроможні були проводити такі зустрічі медіаційні. І надати їм компетентності, які б допомогли їм у цьому. Ми б дуже хотіли створити такий, поширити доступ населення до цієї медіації, до можливості вирішити свої конфлікти, свої спори, у тому числі кримінальні, не судовим способом, а саме через інші практики, ну, наприклад, медіацію. Ну, тут давайте пояснимо, що ж таке медіація, оскільки будемо оперувати цим терміном. Медіація – це такий спосіб вирішення взагалі будь-яких конфліктів. Тобто не лише у кримінальних справах? Не лише у кримінальних справах, і він передбачає таку зустріч обох сторін конфлікту або спору і можливість за допомогою третьої незалежної сторони медіатора. Він керує процесом і він допомагає сторонам зустрітися і в межах цієї зустрічі досягти певних домовленостей, таких домовленостей, які б задовольняли обидві сторони, так? Так, обидві сторони, влаштовували їх, і це допоможе їм виконати свої, взяти на себе обіцянки. І такі зустрічі можуть бути проведені в будь-якій якій сфері, ну і у тому числі і у кримінальних конфліктах. Угу. Тобто можна сказати, що медіація – це процедура примирення між сторонами там конфлікту? Так, це може бути і примирення, або знаходження такого певних результатів у вирішенні конфлікту. Консенсусу. Так, так, якщо добре. Можна так висловити. Да. Так. Угу. Що вдалося зробити? Ось ми вже почали говорити про сам проєкт. Ну, майже рік, да, він тривав. Да. Що за цей період вдалося? За цей період нам вдалося підготувати саме цих фахівців з медіації. Да. Скільки їх всього? Їх 19 осіб. Це адвокати, це психологи. Вони пройшли таке досить тривале навчання, тому що наше навчання попало і на період карантину, тому це були такі зустрічі і онлайн, і офлайн, дуже різні. І ми завершили це навчання. 19 осіб мають можливість вже надавати таку послугу медіації. І що таке цінне для нашої групи, це є таке поєднання майстерності і психологів, і адвокатів. І тому, якщо вони будуть працювати у парі, вирішуючи ті чи інші конфлікти, вони будуть, ну, більш такими спроможними, да, допомогти сторонам вирішити їх конфлікт.
Крім того, я хочу сказати, що таке навчання, воно тривало майже півроку, і тренери, які проводили в нас таке навчання, це медіатори Одеської групи медіації, обласної групи медіації, Інна Терещенко та Андрій Гусів. І ми дуже вдячні їм за те, що вони ділилися з нами, підготували, так, наснажили групу. І якщо навіть на початку ті, хто адвокати, да, прийшли на навчання з таким, маючи деякий скепсис щодо медіації як такої процедури, яку можна застосовувати в кримінальних провадженнях, але вже наприкінці навчання вони чітко усвідомили, повірили в цю можливість і підтримують, і тому велика дяка їм за таке наснаження наше. Що ще, що ж таке можливо медіація, да, в чому її перевага, да, перед судовим способом вирішення, в тому числі і в кримінальних справах? Ну, насамперед, медіація, вона більш короткотривала така процедура, ніж такі судові розгляди. І вона не така затратна фінансово, вона не така затратна емоційно. І по часу вона значно коротша. Медіація дозволяє сторонам максимум примиритися та вийти з ситуації такому з відчуттям примирення або віднайти такі шляхи, коли можна говорити про відшкодування, виправлення шкоди, спричиненої злочином. Так? Ми можемо говорити про відновлення якесь станів, да, або ситуації, повернення його до того часу, коли було здійснено про таке правопорушення. Ми говоримо, що медіація може допомогти правопорушнику прийняти на себе відповідальність за скоєний злочин, зрозуміти, що він... що він діяв, да, які наслідки його діянь, і шляхом певних таких реалізації певних заходів, які ляжуть, ну, можуть лягти в основу той домовленості, яка буде наприкінці такої медіаційної зустрічі, вони допоможуть реінтегруватися особі, яка там вчинила злочин, ну, зрозуміти, тобто не бути викинутим із суспільства, а залишитися в ньому і реінтегруватися і подальше жити, працювати. Так, от прямо про соціальний аспект хотілося б поговорити. Маємо коментар з цього приводу Марини Маринич, медіаторки, психологині Зачаківського району Миколаївської області. Давайте послухаємо. Ми кажемо про медіацію як про альтернативний метод вирішення конфліктів шляхом спільного пошуку рішень. Медіація – це той процес, в якому на першому місці перебуває людина, особистість, зі своїми проблемами, потребами. І саме людиною, як особистістю, цей процес тісно пов'язаний з соціальним захистом. Я довгий час працювала в службі у справах дітей і була присутня на судових засіданнях по кримінальних справах за участю підлітків та молоді. Я тоді представляла зону опіки піклування. Так от, в тих випадках, коли молоду людину засуджували, і вона відбувала покарання в місцях позбавлення волі, і постраждала сторона, і оточуючі казали, тюрма його не виправить. І правда, відслідковуючи подальшу долю засуджених, спостерігає, що звільнившись з місць позбавлення волі, молода людина починає вести асоціальний спосіб життя і повторює вже вивчений сценарій. Пам'ятаєте, як у фільмі «Украв, випив в тюрму», «Украв, випив в тюрму». А процес медіації може допомогти розірвати цей сценарій і вийти на питання «Чому?». Чому ця людина скоїла те, що скоїла? Можливо, в неї є такі потреби, які вона не усвідомлює нам самостійно. І це можуть бути не тільки матеріальні потреби. Звісно, річ іде про так звані медіабельні справи, і не йде річ про кримінальні справи тяжкі та про рецидивні. А що стосується постраждалої сторони, то в процесі медіації вирішуються всі аспекти сатисфакції. Ну, якщо перевести цей термін, можна перевести як повне задоволення від нанесеної шкоди, в тому числі і за образом. Тому що при скоєнні правопорушення може йти річ не тільки про матеріальні збитки, а й про моральні. Постраждала сторона отримує розуміння,
під час медіації, що її потреби враховані. Знаєте, це може бути навіть вибачення, але якщо воно щире. І взагалі медіація – це процес ресоціалізації людини, відповідного відновлення. Через це і загальний стан суспільства може змінитися на краще. Ну, звісно, цей процес не швидкий, але навіть роблячи маленькі кроки, ми можемо щось змінити. Так, це був коментар Марини Маринич, медіаторки-психологині з Очаківського району. Ну і продовжуючи далі цю тему, можна так сказати, що в процесі медіації, якщо дві сторони, ну, залучаються до цього процесу, то ніхто, власне, з них не програє. Так, не обидві так, сторони отримують, власне, ну, якийсь позитивний, да, результат. А в чому ж переваги, що таке, по-перше, відновне правосуддя і чому його варто застосовувати у кримінальній практиці? Ну, традиційним для України, як і для багатьох, є каральний підхід до правосуддя. І десь у середині 70-х років минулого століття, завдяки дослідженням, завдяки прецеденту, який був у Канаді, коли підлітки, декілька підлітків скоїли такий акт вандалізму, то саме працівник системи, ну, поліцейський запропонував таку зустріч, бо там було 22 особи постраждалих. І саме в межах цієї розмови вони зрозуміли, що вони скоїли, і змогли відновити стосунки, які в них були, там відпрацювати, да, цю шкоду нанесену. З цього самого моменту починається такий розвиток відновного правосуддя у всьому світі. І що таке відновне правосуддя? Це такий підхід до реагування на злочини, в даному случаї кримінальні, які спрямовані на відновлення справедливості, на відновлення тих стосунків, можливо, які були до скоєння злочину. В центрі стоїть саме постраждала особа, її потреби, які були порушені, і тому питання, як виправити шкоду, спричинену злочином, як те, що Марина говорила, да, сатисфакція, що зробити, щоб він відновився і в моральному, матеріальному плані, і в будь-якому. Це також є таким фокусом. Він такий підхід сприяє тому, що правопорушник бере, приймає на себе відповідальність за скоєне, тобто він щиро розкаюється, він говорить про те, що розуміє, яку шкоду він заподіяв. І дуже важливо, що підключається до цього громада, яка його підтримує, тобто через певні можливості, ресурси громади, і надає таку підтримку, і є можливість реінтегруватися, повернутися назад у суспільство. Такий підхід, він знижає рівень злочинності, він вчить людей, яким чином можна вирішувати конфлікти, не тільки застосовує судову систему, а й таки використовуючи домовленості, тобто, ну, навчає такі конфліктні грамотності, да, грамотності в конфлікті. Ну і навчає дітей, має дуже великий виховний характер. Але поряд з цим він не заперечує необхідності відповідати за злочин, да? Лише, але при цьому, да, відповідальністю за цей злочин не є, тобто реагування на цей злочин не є каральним. Так. Вони йдуть паралельно, ці підходи, і каральний, тому що і Марина говорила про те, що це може бути як до суду, під час судового розгляду, і, можливо, навіть також і після судового розгляду справи. Тому це паралельний процес, який має такий от відновний характер. Тобто в жодному разі відновне правосуддя не замінює? Не замінює. Воно доповнює, розширює можливості у вирішенні, у способах вирішення конфліктів. Так, 15 липня 2020 року Верховною Радою України у першому читанні прийнято проект закону про медіацію. І зараз з нами на прямому телефонному зв'язку Луїза Романадзе, адвокатка, медіаторка, кандидатка юридичних наук, членкиня комітету з питань медіації Національної асоціації адвокатів України, співавторка закону проекту з медіації. Доброго дня, пані Луїзо. Так, доброго дня, вітаю. Так, як можете прокоментувати ухвалення закону про медіацію у першому читанні? Чому, власне, була потреба у прийнятті цього закону?
Ну, насправді прийняття закону у першому читанні це таке, ну, досить величезне досягнення для України, адже попитки, намагання щодо прийняття закону спеціального вже з 2010 року, тобто вже 10 років намагається такий закон ухвалити і все ніяк не вдається. Чому він потрібен? Насправді для проведення процедури медіації, яка за суттю своєю є різновидом переговорів, законопроект не потрібен. Ну, ось для цього не потрібно ніякого закону, для того, щоб сторони мали можливість сісти за стол переговорів. Так. А ось для чого потрібен закон? Ну, він, по-перше, він потрібен державі України, а Україна, адже насправді є певні зобов'язання міжнародні, в тому числі стосовно асоціації з ЄС, щодо необхідності запровадження альтернативних процедур як ефективного способу забезпечення доступу до правосуддя. Крім того, є також рейтинг Світового банку Doing Business, і прийняття закону щодо медіації допоможе Україні також піднятися в цьому рейтингу. Ну, тобто державі це потрібно, державі також важливо забезпечити механізми забезпечення доступу до правосуддя, і запровадження альтернативних процедур – це одна з можливостей. Безумовно, закон потрібен для того, щоб налагодити ефективну взаємодію суду та медіаторів, для того, щоб це якось було узгоджено з процесуальним законодавством. Ну, це якщо говорити про державу. Якщо говорити про медіаторів, їм також потрібен закон, але я вже казала, не для проведення медіації, а для того, щоб, ну, по-перше, легалізувати професію медіатора, легалізувати відповідний вид діяльності, для того, щоб було це визнання, для того, щоб це була така інформаційна хвиля, яка накриє Україну. Тобто буде інформування про те, що буде певне визнання існування такого інституту, який насправді в Україні вже понад 25 років. Ось для цього потрібен закон. Ну і безумовно він потрібен для населення, для того, щоб розуміти, що саме буде відбуватися, що це за така процедура, адже сьогодні, ну, має існувати довіра до цієї процедури, а, ну, досить важко сформувати довіру до процедури, яка є взагалі незрозумілою і немає жодних хоча б мінімальних стандартів. Так, пані Луїза, а як співавторка законопроєкту можете прокоментувати його основні положення? Я можу прокоментувати, що насправді ми намагалися розробити такий рамковий законопроект для того, щоб сприяти розвитку медіації і зберегти усі напрацювання, що вже є. Тобто ми зараз знаходимося на певному етапі розвитку медіації, тому потрібно підтримати ці напрацювання і жодному разі якось не зашкодити її розвитку. Також це були такі рекомендації міжнародних експертів, що, ну, бажано, да, приймати рамковий проект закону, рамковий закон, який зможе ввести поняття медіації в правове поле України, при цьому без якогось там надмірно жорсткого зарегульовування. І саме на це ми орієнтувалися, і законопроект номер 3504, внесений Кабінетом міністрів України, він є саме таким рамковим законопроектом. Так, ну от, наскільки я розумію, поки що ми робимо лише перші кроки на шляху до впровадження ось цих механізмів, да, відновного правосуддя. Так, ну це з одного боку це перші кроки, з іншого боку вже є багаторічна історія застосування медіації в кримінальному провадженні, ну, тобто є такий досвід в цьому напрямку в Україні, і ми продовжуємо розвиватися, і таке унормування, воно лише буде сприяти розвитку медіації в цій сфері. А чи не бачите ви, крім ось позитивних сторін, якихось ризиків впровадження відновного правосуддя у кримінальних, власне, справах? Ну, насправді певні ризики, пов'язані з нерозумінням процедури, з нерозумінням наслідків, вони існують завжди.
І якщо ми говоримо взагалі про цей закон, він особисто не врегульовує питання відносного правосуддя, він просто визначає, що сферою застосування також є кримінальні спори, які виникають. Тобто, ну, потрібно проводити величезну інформаційну роботу для того, щоб мінімізувати ці ризики. А коли, на вашу думку, слід очікувати впровадження, в тому числі і медіації у відновному правосудді, і взагалі впровадження відновного правосуддя в Україні? Воно поступово зараз вже відбувається. Тобто поступово відбувається в рамках якихось там меморандумів про співпрацю, вже є спільні накази Верховного суду та Генеральної прокуратури України. Тобто це відбувається. В нас є такий досить сприятливий для цього напрямку процесуальний кримінальний процесуальний кодекс, який дозволяє і передбачає угоду про примирення, такий вид угоди. Ну і відновні практики, медіація – це таки може бути шлях для досягнення цієї угоди. Так, буду вам дякувати, пані Луїзо, на все вам добре. І нагадаю, що ми спілкувалися щойно з Луїзою Романадзе, адвокаткою, медіаторкою, кандидаткою юридичних наук, членкиною комітету з питань медіації Національної асоціації адвокатів України, співавторкою законопроекту з медіації. Нагадаю, цей законопроект 15 липня, буквально нещодавно, Верховною Радою України був ухвалений у першому читанні. Повертаємось, у нас залишається ще десь 2 хвилини, повертаємось знову до розмови з гостею студії. І давайте розставимо, так би мовити, якісь основні акценти нашої сьогоднішньої розмови. Власне, про медіацію, відновне правосуддя, їх співвідношення. Так, в рамках відновного правосуддя дуже широко використовується медіація, і вона допоможе створити такий інший підхід до кримінальних правопорушень. На сьогодні на Миколаївщині є декілька проєктів, які також реалізуються в цьому напрямку, і є вже успішні такі позитивні результати. І є такі результати, коли сторони примирилися. І тому ми дуже раді, що в нас є ще кількість медіаторів, які можуть брати участь в цих програмах, вона збільшилася. Чи можу я сказати, що можна звертатися так до нашої організації, якщо у когось є конфлікти у будь-якій сфері, не тільки у кримінальній, а може і в кримінальній, будь-які справи, які стосуються конфлікту або спору, то можна зателефонувати до нашої організації. Можна сказати номер телефону 067-512-16-13. 067-512-16-13, ми зв'яжемо вас з медіатором, який допоможе у вирішенні цього конфлікту і надасть вам можливість прийти до таких певних для вас добрих, хороших результатів. Або принаймні можна проконсультуватися, чи можлива участь медіатора саме у тій справі, у вирішенні цього конфлікту. Ситуація, в якій знаходиться людина. Добре, дякую вам. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з медіаторкою, керівницею проекту «Сприяння демократичним реформам в Україні. Медіація як спосіб забезпечення права у відновному правосудді» Ларисою Клоповою. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі в ефірі. Дякую. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».